Мої вітання. Сьогодні ми поговоримо про виконання місцевих бюджетів в умовах децентралізації. Гість нашої студії – заступник директора департаменту фінансів Миколаївської облдержадміністрації Ольга Ротар. Доброго дня. Доброго дня, шановна ведуча. Доброго дня, шановні глядачі. Минуло 8 місяців нинішнього року, і які ж результати виконання місцевих бюджетів за цей звітний період? Виконання місцевих бюджетів за 8 місяців 2017 року свідчать про правильність наміченого курсу щодо бюджетної децентралізації, а також запровадження адміністративно-територіального устрою в державі, реформування його. Хочу трішки нагадати про те, що децентралізація у нас розпочалася із змін в законодавстві. Так, наприкінці 2014 року та протягом 2015 та 2016 років в Україні в податковому та в бюджетному кодексі були внесені зміни щодо оподаткування інших видаткових повноважень держави. І зазначене призвело до того, що дохідна база місцевих бюджетів значно зросла. Так, результати 8 місяців цього року засвідчують, що оці всі напрацювання дають позитивні результати. І дохідна база місцевих бюджетів порівняно з 2014 роком у Миколаївській області зросла майже у 2,5 рази. Це дозволило місцевій владі направити отримані додаткові надходження на розвиток своєї громади, на утримання бюджетних установ, виконання державних програм, місцевих програм. Реалістичність запланованих показників свідчить за те, що от за 8 місяців у нас також позитивна динаміка відбулася, і за цей період місцеві бюджети отримали майже 3,2 мільярда гривень, що склало 31,8% порівняно з аналогічним періодом минулого року. В Україні цей показник значно менше, він менше 30%, тому в області виникла така додаткова дохідна база, яка дозволила нам її направити на розвиток. Згідно бюджетного законодавства, якщо доходи виконуються більше, ніж на 5%, оці додаткові надходження можна направляти на витрати місцевих бюджетів. Так ось, за цей період надійшло майже 280 мільйонів гривень для місцевих бюджетів, щоб здійснити оці першочергові витрати. Ну і видатки розвитку. Яскравим прикладом того, що крокує у нас так позитивно децентралізація, є виконання показників дохідної бази громад наших, які зараз налічуються у кількості 20 громад. Перша була створена у 2015 році, і 19 громад у 2016 році було створено. Значить, якщо доходна база у цих громад, вона зросла на 300 мільйонів гривень. Якщо ради, ну, порівнювати з тим, якщо б вони не входили в склад ОТГ громад, оці ради, які ввійшли, то майже в 3 рази їх дохідна база збільшилася. Це ще які позитивні моменти звітного періоду ви можете назвати? Позитивні моменти, ну, як я сказала перше, що це дохідна база зросла, і як всі розуміють, щоб зробити витрати, якісь видатки, необхідно, щоб була база. База ми зросла, і цю дохідну базу направили на першочергові витрати, пов'язані з утриманням бюджетних установ і з розвитком бюджетних установ. За цей період у нас відсутня
просрочена кредиторська заборгованість і заробітної плати працівникам бюджетних установ, вона виплачується згідно колективних договорів у визначенні в цих договорах терміни. Також по енергоносіях комунальних послуг – це обов'язкові статті видатків місцевих бюджетів. По харчуванню, продукти харчування, медикаментах, трансфертах населенню. Такі ось у нас позитивні зрушення. Також я ще хочу додати, що найбільш кращі показники виконання дохідної частини були досягнуті в громадах, таких як Галіцинівська, Ольшанська, Веснянська, Кам'яно-Мостівська. Разом з тим, позитивні є моменти, да, виконання місцевих бюджетів, є такі моменти, що на що треба звернути увагу. Позитивно все не може бути. Це те, що я хочу зупинитись на тому, що заплановані дохідні показники місцевих бюджетів фахівцями Департаменту фінансів облдержадміністрації були розраховані таким чином планові, що вони були, повинні були зрости на 33%. Порівняно з фактичними показниками 2016 року. Разом з тим, бюджети місцеві такий приріст показали лише у розмірі 13,2%. Але ж, як я вам вже доповідала, що виконання за 8 місяців вже досягнуто у розмірі майже 32%. Так ось, про це неодноразово в своїх доповідях доповідав голова облдержадміністрації, про те, що місцевим владам, органам місцевої влади необхідно переглянути свої заплановані показники і привести їх у відповідність до тих фактичних надходжень, що дасть такі їм можливість збільшити і видаткові повноваження, і крокувати вперед, що називається. І все-таки виконання місцевих бюджетів неможливо без підтримки держави. Яку ж підтримку отримують в умовах децентралізації місцевих бюджетів? Держава всебічно надає допомогу у вигляді трансфертів. Трансферти – це дотації і субвенції. Наша область у 2017 році отримала такий ресурс у розмірі 7,1 мільярд гривень. Такі ми отримали по таким напрямам. В першу чергу по соціального напряму ці повноваження – це пільги, субсидії, допомога сім'ям з дітьми, допомога дітям-сиротам та дітям, позбавленим батько-піклування, які виховуються в прийомних сім'ях та дитячих будинках сімейного типу, також пільги по твердому паливу. Надана у цьому році у нас утримуються установи загальної освіти і лікарняні заклади за рахунок також субвенцій з державного бюджету. Також це значний ресурс, і це в умовах децентралізації. Також позитивним є, що міністерства працюють своїми установами, розробляють нормативні акти і проводять реформування цієї галузі. Так, наприклад, охорона здоров'я, ряд було прийнято нормативних актів, які дозволили фінансування по-іншому вести цих установ за одним кодом класифікації. І цей крок є першим кроком до переходу від утримання установи до надання послуг населенню. Хочу сказати, що з цього року всі місцеві бюджети, які мають прямі міжбюджетні відносини з державою, вони працюють за програмно-цільовим методом. Так ось цей метод дозволяє аналізувати результативні показники бюджетних програм, як раніше називались бюджетні установи, зараз бюджетні програми. І переходити від утримання установи
від кількості, від фінансування заробітної плати чи якихось інших видатків, пов'язаних з їх утриманням цих установ, а надавати також послуги і за результатами. Зараз тільки перший шаг, крок в цьому напряму, буде здійснюватись оцінка виконання цих бюджетних програм, і по результатам цієї оцінки будуть визначатись, які ж програми бюджетні фінансувати, а які ні, які не є ефективними, і їх не треба розвивати. Ну, от ми поговорили про доходи територіальних громад, а все-таки куди ж вони використовують бюджетні кошти, які пріоритетні напрямки? Громади отримав самостійність, отримав дохідну базу, як я означила, вона значно у них зросла. Вони стали і отримали такі повноваження, як, скажімо, малі міста. Тобто вони повинні надавати все коло послуг, які надають міста населенню. Це і загальна освіта, дошкільна освіта в них була вже, загальна освіта, тобто всі школи, які територіально розташовані на їх території, будуть фінансуватись і вже фінансуються з бюджетів цих громад, об'єднаних територіальних громад. Також треба створювати, зараз цей процес триває, створювати лікарняні заклади. Вони є, вони також фінансуються з бюджетів районних бюджетів, і населення отримує первинну ланку, як правило, в ФАПах, амбулаторіях цих територіальних громад, але фінансується поки що з районної ланки. Установи культури, клуби є, є ще позашкільна освіта, є музикальні школи, які треба також створювати на цій території. Установи соцзахисту, спорт, місцеве господарство, роботи дуже багато. І громади зараз над цим працюють, і також з боку держави є підтримка їм у вигляді субвенції на розвиток інфраструктури громад. Також я ще не сказала, що є такі у нас підтримка з боку держави, це надаються і в медицині, це придбання медичних препаратів для швидкої медичної допомоги. Щорічно, це вже третій рок поспіль надаються такі нам субвенції, на придбання витратних матеріалів для інгаляційної анестезії, відшкодування витрат по серцево-судинним хворобам, це ви, мабуть, чули про таке, да. В нашій області також це відбувається. Видатки на придбання інсулінів також у нас здійснювалися з обласного бюджету, а в цьому році започаткована така такий напрям, що ці витрати також передаються місцевим бюджетам, і місцеві бюджети на місцях вже визначають, які саме ліки треба буде для хворих, і вони будуть надаватись через аптеки. Тобто буде надаватись відшкодування. Також ще в цьому році держава надала значну суму допомоги у вигляді субвенції на відшкодування витрат, пов'язаних з придбанням житла для учасників АТО, бойових дій. Також ще кошти надались для будинків, для придбання житла дитячим будинкам сімейного типу. Така тенденція зараз реформування освіти. У нас є шкіли-інтернати, які фінансуються з обласного бюджету, і в них виховуються і навчаються діти-сиріти. Державна загальна політика така, щоб діти ці виховувались в сім'ї. Тобто діти будуть виховуватись в цих прийомних сім'ях і в дитячих будинках сімейного типу, щоб зацікавити населення для розвитку такого напряму, от держава і надає кошти для придбання житла цим сім'ям, які взяли на виховання дітей в дитячі будинки сімейного типу. Ну і децентралізація, звичайно, що привнесла свої інновації в формуванні бюджету на нинішній рік. Які саме?
Централізація, як я вже наголосила, що освіта у нас і охорона здоров'я фінансуються за рахунок коштів державного бюджету. Новації не тільки в тому, що громада фінансувати повинна всі видатки, але ще у нас є новації такі, які започатковані за ініціативою глави облдержадміністрації, за його підтримкою. У нас в обласному бюджеті в цьому році передбачені кошти і значні кошти на раніше це було двічі на рік, тільки до Дня перемоги і визволення України, а зараз з травня місяця кожному учаснику бойових дій Другої світової війни надається матеріальна допомога в вигляді по 1000 гривень щомісячно, сьомісячна така виплата. Потім така у нас започаткована такий напрям. Це оздоровлення атошників і членів їх сімей. У цьому році оздоровлено вже влітку 900 таких осіб. Так. Витрачено на це 2,7 мільярда гривень. Також у нас такі новаційні є масштабні, як сказала би, це вперше таке у нас в нашій області, що два таких масштабні проекти куркують. Це відновлення аеропорту, діяльності Миколаївського аеропорту. Були такі скептичні такі погляди у населення, навіщо і де ж кошти знайти. Тим більше місцеві органи влади вишукали за рахунок цих додаткових надходжень, які нарощені у цьому році, і вишукали можливість і міста, і райони, і громади, і обласний бюджет виділили на цей напрям вже на часі 87 мільйонів гривень. Це значна сума для відновлення аеропортної діяльності в нашій області. Також другий це такий масштабний проєкт – це дороги. Майже 700 тисяч мільйонів гривень було виділено на ремонт доріг. У нас дороги в такому, всі знають, жахливому стані, тому такі напрями надано пріоритет, і от два таких масштабних проєкти крокують у нас в цьому році. Отакі новаційні у нас зміни в цьому році. І чи триває все-таки процес децентралізації у нас в області, чи вже громади трішечки призупинили? Ні, ну в цьому році вже вибори, перші вибори в громадах пройшли в квітні місяці в Вознесенському районі. Створена була громада і обрано вже склад цієї громади, керівний в Дорошівській громаді, сільській раді. Сільська рада, вона називається, громада. Також наприкінці жовтня ще будуть одні вибори в Новополтавській громаді, це Новобузький район. І також облдержадміністрація направила 6 звернень до Центральної виборчої комісії на проведення в цьому році перших виборів для створення громад. Бачучи такі позитивні зрушення, інші колеги громад також вирішили рухатись в такому ж напряму, щоб отримати все ж таки доходні джерела і щоб їх можливо було направити на розвиток. Ще хочу сказати за новації такі. Я є координатором напряму цього в нашій області. З 2014 року в Україні запроваджено такий проєкт, пілотний проєкт за підтримкою Швеції. Це гендерне бюджетування. Я є координатором в області по цьому напряму. У нас створена робоча група, яка включає в себе фахівців департаменту фінансів, а також галузевих управлінь,
для того, щоб вивчати бюджетні програми. Ось в минулому році ми вивчали дві бюджетні програми. Це «Інваспорт», у нас є такий обласний центр «Інваспорт», і «Молодіжні заходи». У цьому році ми вивчаємо бюджетну програму «Централізована закупівля медичних препаратів для лікування хворих на цукровий і нецукровий діабет». Хочу сказати, що цей напрям дуже цікавий у всьому світі. Такий напрям розвивається. Це гендерне бюджетування не означає, що ми повинні подивитись, скільки 50 на 50 хлопчиків чи дівчаток, а вивчити глибше. Є у нас такий момент, скільки грошей на якесь тратиться, використовується на оці напрями, наприклад, інваспорті, у різних видах спорту, а потім вишукати, чому ж так нерівномірність надати пропозиції, щоб покращити, чи агітація недостатня, чи умови для занять спорту, чи відсутні транспортне сполучення. Виробити такі напрями, щоб покращити оце фінансування. Ну, у нас, в принципі, незабаром розпочнеться останній квартал цього року і почнуть говорити про бюджет на наступний рік. Наскільки в ньому буде врахована децентралізація? Так, не почнуть, а робота вже розпочата. Розпочата вже ще з червня місяця. Бюджет формується на основі якихось макропоказників. Державний бюджет, проєкт державного бюджету подано на розгляд Верховної Ради Кабінетом Міністрів 15 вересня і зареєстровано. Зараз комітет Верховної Ради приймає пропозиції, зауваження від народних депутатів, щодо внесення змін чи якихось доповнень. Децентралізація врахована обов'язково. Міжбюджетні відносини мають з державним бюджетом усі створені громади, і в проєкті ці дві громади, які вже пройшли вибори і плануються, вже визначено термін 29 жовтня, будуть вибори в Новополтавській ОТГ, вони також будуть у другому читанні враховані і надані їм повноваження, як малим містам, для здійснення щодо доходної та видаткових повноважень. Також, що стосується децентралізації, продовження, планується з 1 січня 2018 року передати на фінансування з державного бюджету вищі навчальні заклади 1-2 рівнів акредитації державної власності. Ну, там процес дуже буде складний, тому що більша частина цих закладів є структурними підрозділами вузів чи університетів. Потрібна обов'язкова згода колективів цих установ, щоб перейти на фінансування. Тобто наближено до населення будуть надаватись послуги. Вони надаються, але повинні їх надавати з урахуванням потреб регіону. Тобто буде збережено такий принцип субсидіарності, це принцип бюджетної системи, наближення до споживача, надання послуг наближено до споживача. Тобто і збережеться державна допомога також. Державна допомога також розглядається питання щодо надання субвенцій і освітня, і медична субвенція. По освітній субвенції хочу сказати, що в зв'язку з тим, що держава взяла на себе повноваження утримання загальноосвітніх закладів в частині виплати заробітної плати педагогічним працівникам,
зміниться формула надання цих витрат. Якщо у цьому році вони були зраховані Міністерством освіти, вони є головними розпорядниками цієї освітньої субвенції, розрахована, виходячи з касових видатків 2015 року, то в цьому році Міністерство допрацювало і за єдиним підходом, виходячи з комплектування класів єдиним, враховуючи заробітну плату також єдину, а не так, як вона була, розумієте, якщо були касові видатки базові розрахунків, один бюджет був спроможний закласти якісь стимулюючі виплати, а інший бюджет був неспроможний це зробити, і база була така нестабільна, тому комусь досить було коштів, комусь ні. Зараз буде все прозоро і однаково в одній. Так. Ну, на жаль, наш час уже вичерпнено, тому, шановні телеглядачі, ми з вами прощаємося. Дякую вам за цікаву доповідь.